місце прильоту. Вранці окупанти вгатили по селу Розумівка. Внаслідок прямого влучання споруда приватного будинку вигоріла вщент. Від вибухової хвилі понівечило і прилеглі домівки та авто. З самого ранку на місці працюють рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав, загиблих немає. Наразі почалися відновлювальні роботи, тому що повилітали вікна, фасади, двері в житлових будинках. Рятувальники працювали на місці, ліквідовані всі наслідки обстрілу. Всього було залучено 10 одиниць спецтехніки і 40 рятувальників. Пошкоджень зазнав і місцевий дитячий садок, де працював пункт незламності. Від удару тут не вціліло жодне вікно, частково зруйновано й дах. Керівниця закладу зазначила, вже зробили заміри, аби згодом встановити нові вікна. Усе для того, аби у разі небезпеки пункт працював. У нас яслі цілі, ясельна група, генератор працює, світло там є і ми працюємо. Там тепло, там затишно, пункт незламності не зламати. Вгатили росіяни і по місцевій фермі. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місцях прильоту розбирають завали та прибирають будівельне сміття. Вирішені всі питання, техніка пішла за будівельними матеріалами. Я думаю, що сьогодні ми постараємося ті будівлі, які постраждали по-крупному, щоб ми сьогодні відновили дахи хоча б, щоб не в разі дощової погоди, щоб можна було не загубити стелі і тому подібне в будинку. Буде проведено засідання регіональної комісії ТЕП та НС, на якій з матеріального резерву виділять будівельні матеріали для швидкого відновлення покрівлі та вікон. Також до допомоги залучатимемо міжнародні організації. Усе зруйноване відбудуємо. Головне, що обійшлося без втрат. Повторного удару Запоріжжя зазнало і вдень. Епіцентр прийшовся на кладовище в Комунарському районі міста. За інформацією прокуратури, росіяни вдарили іскандером. Внаслідок обстрілу частково пошкоджено 5 приватних будинків та 2 гаражі з авто. За попередньою інформацією, травмувалося 2 людей. Медики надали їм необхідну допомогу. На щастя, загиблих немає. В результаті дії вибухової хвилі в одному з житлових будинків заблокованою опинилася жінка і її малолітня дитина 2022 року народження. Рятувальники зрізали двері і вивільнили жінку з дитиною. Мешканці постраждалих будинків перебувають в шоковому стані, але намагаються потроху навести лад в оселях. Це ваш будинок? Наш будинок. На той час перебували в домі. Дитина злякалась дуже. Навіть що сказати, я в шокі. Тобто від будинка нічого не залишилось? Ні. Ну, стіни стоять, а так. Був вдома, ні вдома. Чувство, ну, как беззащитності, тому що дом – наша защита, да, вот это, ну, і то це ще неосознанно. Да? Тобто вот в неосознанному стані ми пытаемся, ну, как бы вот наводить что-то в порядке. Ну и молодцы, ребята сразу приехали, службы, да, и все быстренько, какие возможно, оказывают помощь. Нині на місці ворожого удару працюють комунальні служби. Триває розбір зруйнованих конструкцій. Людям видають плити ОСБ, аби закрити пошкоджені вікна та двері. На даний час проводимо роботи по розбору постраждалих будинків, це кровлі, от, і по викиданню мусора для подальшого вже транспортування самосвалами. Ну, опять же, пройшли по домам, посмотрели состояние потолков, необхідні ли підпори, ну, і оказуємо першу допомогу жителям постраждалих домів. Водночас соціальні працівники реєструють мешканців постраждалих будинків та надають їм психологічну підтримку. Згодом люди зможуть звернутися по соціальну допомогу. Ми приїжджаємо сюди, розворачуємо палатку, розворачуємо всі міста для того, щоб ми всіх реєстрували в програмному комплексі, який у нас є. Де люди, яких зруйноване житло, щоб ми могли всіх обхватити і всіх забезпечити, коли їм треба буде прийти за допомогою до департаменту соціального захисту. На даний час у нас 2 автобуси, в одному автобусі у нас гуманітарна допомога. Люди всі, які постраждали, вони до нас підходять, отримують гуманітарну допомогу.
Це мається на увазі засоби гігієни і пледи, які вони можуть на даний час зігрітися, якщо це. Також на другому автобусі у нас є як пункт обігріву. Також на місці прильоту працюють правоохоронці та представники міжнародних організацій, які фіксують докази терористичної атаки окупантів. Моя робота, місія, яку я реалізовую, це саме збір достовірних потенційних доказів як воєнних злочинів, а це неодмінно воєнний злочин, це є і невибіркове застосування зброї, це є порушення статті 8 Римського статуту. Усього пошкоджень зазнали 55 приватних будинків. 4 з них мають значні руйнування. Наразі роботи по ліквідації наслідків ракетної атаки тривають. Єлизавета Швайко, Олена Машталяр, Андрій Позняков, телеканал МТМ.